This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Ukrainian Evening Tribune, is paid for by the Self-Reliance Association and guests. Вітаємо! Ви слухаєте українське радіомовлення «Українська вечірня трибуна», радіопрограма, яка звучить на хвилях 12.40 АМ о 8 годині вечора у кожен четвер. Звучить під орудою Асоціації «Самопоміч», головний спонсор, єдина українсько-американська фінансова установа «Каса Самопоміч». Наша програма звучить під орудою Асоціації «Самопоміч». Дорогі українці, Асоціація «Самопоміч» допомагає українцям в Чикаго та околицях. А саме, заповнення документів, програми допомоги на харчування, медичне страхування, фінансова допомога, документи для отримання дозволу на роботу, номер соціального страхування. Також Асоціації «Самопоміч» ви можете додатково дістати такі послуги – консультацію міграційного адвоката, курси англійської мови та багато інших питань вам допоможуть вирішити, якщо ви завітаєте у головний офіс Асоціації «Самопоміч» у місті Чикаго за адресою 2456 West Chicago Avenue, Чикаго, з понеділка по п'ятницю від 10 години ранку до 4 пополудні. А також завітайте до інших бренчів, які працюють при церкві Святого Йосифа Одбручника, також на Іллінойс Авеню, місті Палатайн, при парафії непорочного зачаття, при православній церкві в місті Блумінгдейл, Українському православному соборі, за адресою 300 East Ermitrail Road, Блумінгдейл, вівторок та четвер від 10 до 4 години. Вичерпну інформацію вам подадуть, якщо ви зателефонуєте 773-692-1010. Асоціація «Самопомочі» служить для допомоги українцям. Дорогі радіослухачі, для вас анонс. Наша радіопрограма, яка довгі роки виходила у ВТР четвер від 8 до 9 години вечора, з певних причин буде звучати у кожну середу від 7 до 8 години вечора. Радіопрограма «Українська вечірня трибуна» буде звучати кожної середи після радіопрограми UA «Долинка радіо» кожної середи від 7 до 8. Будь ласка, дорогі радіослухачі, перекажіть своїм друзям, хто сьогодні нас не чув, а любить слухати нашу радіопрограму. Наша радіопрограма змінює день і години етеру. Ми будемо звучати на хвилях 12.40 від 7 до 8 години вечора у середу. Кожної середи ми чекаємо на зустріч з вами. І дякуємо вам усім, хто з нами слухає, вболіває, підтримує наше українське радіомовлення «Українська вечірня трибуна».
Доброго вечора. Ви слухаєте програму «Українська вечірня трибуна» і на черзі у нас випуск новин. Протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 68 авіаційних ударів по території України, здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про це повідомляють в прес-центрі Генерального штабу Збройних сил України. Як зазначається, внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також Генштаб нагадує, що минулої доби російські окупанти завдали авіаційних ударів по Україні, застосувавши 2 керовані ракети X-59 та 22 ударні безпілотники типу «Шахід-136-131». Силами та засобами ППО України 14 ворожих дронів та одну керовану ракету знищено. Також з початком поточної доби російські окупанти знову завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши безпілотники типу «Шахід». Наслідки цієї атаки ще уточнюються. Під артилерійським вогнем опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської, практично всіх прикордонних областей. В зоні відповідальності «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність в прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, а також мінує територію. Генштаб інформує, що в зоні відповідальності Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 10 атак ворога в районах Сіньківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили 11 атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 11 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де нашими захисниками відбито 18 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 2 удари по зенітно-ракетних комплексах та по 7 артилерійських засобах. Також хороша новина, що українські воїни 5 грудня збили черговий російський літак. Це сталося у районі острова Зміїний у Чорному морі. Там ліквідовано російський бомбардувальник Су-24М. Під прикриттям російського винищувача Су-30 він намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдню Одещини, але українським воїнам вдалося його збити. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Також в даний момент в Україні вже напрацьовується законопроект, де планують прописати можливість вручення повістки через електронну пошту та рекомендованим листом. Про це в інтерв'ю розповів представник президента у Верховній Раді, член Комітету з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський. Цитую. У законопроєкті ми плануємо прописати можливість вручення повістки не лише особисто під розписку, але й через електронну пошту та рекомендованим листом. Тобто сповіщення про надходження рекомендованого листа надходить до поштової скриньки, а уже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідними представниками поштових служб. Це так звана публічна повістка, сказав Веніславський. За словами представника президента у Раді, в Україні вже фактично діє електронний кабінет військовособов'язаних та призовників, який буде містити усі ідентифікаційні дані. Ці норми мають спростити отримання повістки і не дозволити людям зловживати тим, що він нібито не отримує повістку і не порушує закон. Також ми прописуємо, що повістки можуть вручатися не лише представниками ТЦК, але і через органи місцевого самоврядування, місцеві органи виконавчої влади, щоб уточнити повноваження всіх органів публічної влади у питаннях мобілізації.
тому що зараз у чинному законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже передбачено, що ці органи беруть участь у мобілізаційних заходах, але на практиці вони дуже часто уникають своїх обов'язків. Крім того, ми передбачаємо, що військові адміністрації долучаються до цих заходів, сказав Веніславський. Чесно кажучи, я досить скептично особисто ставлюся до умовного електронного обліку військовозобов'язаних, тому що ми знаємо, які були провадили з системою Дія і про можливий витік інформації. І я вважаю, що це дуже небезпечно, якби ворог отримав інформацію всіх українських чоловіків військовозобов'язаних. І буквально напередодні голосування в Сполучених Штатах керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони України Рустем Умєров та спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук перебувають з візитом у Сполучених Штатах Америки. До речі, не розумію, чому там не перебуває Володимир Зеленський, а перебуває його секретар Андрій Єрмак, але це вже і таке питання. Зокрема, Єрмак уже встиг виступити в Інституті миру США. За словами керівника Офісу президента, Росія сьогодні намагається роздмухувати конфлікти в різних країнах і потрібно цьому запобігти. Єрмак також нагадав про українську форму Румилу, яка пропонує комплексну відповідь на виклики у сфері безпеки. Вона повертає у світ справедливість. Це українська формула, але співавторами плану миру на її основі мають стати всі. Ми перетворюємо добру волю на добру дію, додав він. Як зазначив Єрмак, відповідальні держави, які поважають міжнародне право, мають залишитися єдиними та відданими справі по порятунку миру. При цьому запобігти війні можна лише шляхом надання Україні надійних багатосторонніх гарантій безпеки. Отож, сподіваємося таки, що голосування, котре відбудеться в такій в Сенаті, зможе виділити на кінець фінансування для України. Швиденько новина по судах. Вищий антикорупційний суд продовжив на 2 місяці термін тримання під вартою викритому в корупції колишньому голові Верховного суду Всеволоду Князєву. При цьому знизив розмір застави до 27 мільйонів гривень. І про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. І в світлі скандалу конфлікту Офісу президента Зеленського з головнокомандувачем Збройних сил України Віталієм Залужним, київський міський голова Віталій Кличко вважає, що головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний був справедливим у своєму відвертому аналізі ситуації на фронті, отож критика на його адресу не заслужена. Про це мер Києва Віталій Кличко сказав в інтерв'ю «20 Мінютен». Він сказав правду. Іноді люди не хочуть чути правду, але зрештою він несе відповідальність. Він пояснив і обґрунтував, яке становище сьогодні. Зрозуміло, ми можемо ейфорично брехати своєму народу та нашим партнерам, але вічно робити це не вийде. Деякі наші політики розкритикували Залужного за ці чіткі слова несправедливо. Я на його боці, заявив Кличко. Мер Києва зауважив, що не здивований падінням популярності президента Володимира Зеленського. Люди бачать, хто ефективний, а хто ні. Були і є численні очікування. Зеленський заплатить нам за помилки, які він зробив, сказав Кличко. На уточнювальне запитання, про які саме помилки йдеться, посадовець зазначив. Люди задаються питаннями, чому ми не були краще підготовлені до цієї війни, чому Зеленський до останнього заперечував, що до неї йде, або чому виявилося можливим, що росіяни так швидко дійшли до Києва. Водночас міський голова Києва підкреслив, що допоки триває війна Росії проти України, президент має важливу функцію, його потрібно підтримувати. Але наприкінці війни кожен політик відповість за свої успіхи та провали. Шановні радіослухачі, кредитівка «Самопоміч» пропонує 9-місячний сертифікат депозиту з Annual Percentage Yield 5%. Мінімальна сума депозиту – $500, а максимальна – $1 мільйон на члена. Пропозиція може бути змінена без попереднього повідомлення. За додатковою інформацією та disclosure дзвоніть за номером 1-888-222-8571. 1-888-222-8571 або відвідайте веб-сайт selfreliance.com. Кредитівка «Самопоміч» – ваш надійний фінансовий партнер. Ощадності в самопомочі забезпечені агенцією федерального уряду NCUA.
І ми продовжуємо випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна». Зараз поговоримо про новини світу. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майкл Джонсон прогрожує відмовитися від підтримки нового фінансування допомоги Україні, якщо Білий Дім не погодиться посилити безпеку своїх південних кордонів. Про це сказано у листі Джонсона для директора Офісу менеджменту та бюджету США. Це такий відділ при виконавчому офісі президента США Шаланди Янг, який він поприлюднив у Твіттері. Ну, тепер це називається X. Цитую. Додаткове фінансування України залежить від прийняття змін у законах про безпеку кордонів нашої країни, підкреслив Джонсон. У листі спікер називає відкриті кордони США немислимою та неприйнятною катастрофою. Чиновник хоче негайно припинити таке божевілля. Адміністрація Байдена ігнорує реальність, воліючи натомість займатися політичним позерством, замість того, щоб взаємодіяти з республіканцями в Конгресі та обговорювати логічні реформи. Ми готові і хочемо працювати з адміністрацією над надійним пакетом заходів з охорони кордонів, який захистить інтереси американського народу, додав Джонсон. Також лідер демократичної більшості в США Чак Шумер заявив, що президент України Володимир Зеленський чомусь скасував онлайн-брифінг для американських сенаторів, під час якого мав розповісти про ситуацію на фронті та потреби Києва у зброї. Про це Шумер заявив на брифінгу у вівторок. Лідер демократів у Верховній Палаті парламенту США наголосив на необхідності підтримувати Україну, оскільки це поворотний момент західної цивілізації, історичний момент, і відкладати це більше не можна. І, на жаль, Зеленський не зміг долучитися до брифінгу о 15-й годині за Вашингтоном. Напевно, що сталося в останню хвилину, додав Шумер. Він, однак, зазначив, що перед сенаторами виступить сенатор-демократ Марк Ворнер, який чудово знає, наскільки відчайдушно Україна потребує допомоги, запит на яку надіслав президент Джо Байден. Ну, я просто дуже сподіваюся, що на кінець демократам і республіканцям вдасться договоритися і дійти якогось консенсусу, тому що, на мою думку, як Україна, так і Ізраїль, так і захист кордонів Сполучених Штатів – це все важливі питання, на котрі потрібно виділити гроші, і одні питання не повинні якимось чином блокувати другі. Світовий банк надасть Україні 1,2 мільярда доларів. Мінсоцполітики та Світовий банк у грудні підписали угоду, за якою на фінансування соціальних виплат в Україні буде спрямовано 1,2 мільярда доларів. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович, директор Світового банку у справах Білорусі, Молдови та України Аруб Банаджері підписали угоду щодо започаткування інвестиційного проекту. Його профінансують коштом позики Світового банку у розмірі, власне, 1,2 мільярда доларів. Гроші проекту будуть спрямовані до загального фонду держбюджету і забезпечать фінансування 29 соціальних виплат, які передбачимо в державному бюджеті України на 2023-2024 роки. Також маємо хороші новини з Бельгії про те, що Бельгія підтвердила наміри передати Україні винищувачі F-16. Міністр оборони України Рустем Умеров зустрівся із бельгійською колегою Людевін Доднер, і вони обговорили передачу Україні винищувачів F-16 та підготовки українських пілотів. Умеров наголосив, що наразі необхідно розпочати процес налагодження ланцюжків постачання запасних частин, технічного обладнання та боєприпасів для F-16. Також під час зустрічі сторони обговорили можливість прийняти представників бельгійського оборонно-промислового комплексу в Україні на початку наступного року, додали Міністерстві оборони. І бельгійська колега підтвердила наміри країни передати Україні літаки F-16 у 2025 році. Фіни оголосили про початок виробництва боєприпасів для України. Міністр оборони Фінляндії Антті Хайекен заявив, що найближчими тижнями уряд країни ухвалить важливе рішення щодо збільшення виробництва артилерійських снарядів. Цитую. Ми завершили переговори про те, як Фінляндія буде збільшувати виробництво важких боєприпасів для озброєння України. Це рішення буде прийнято дуже скоро, заявив Хайекен. Він наголосив, що рішення, ймовірно, буде прийнято ще до Різдва. Плани вже готові, наразі оголошено про план значного збільшення виробництва боєприпасів. Ми маємо намір підтримати Україну ще сильніше, ніж зараз. Водночас ще більше підвищимо готовність Фінляндії та країн Північної Європи до виробництва боєприпасів. Вартість збільшення виробництва боєприпасів сягатиме десятків мільйонів євро.
Наммолапуа виробляє артилерійські снаряди у Фінляндії та співпрацює з Центром вибухових речовин сил оборони. За словами Хяккканена, Фінляндія звернулася як до НАТО, так і до ЄС, особливо до великих європейських країн-членів, із закликом збільшити допомогу Україні у вигляді озброєнь. Ми розглядаємо озброєння України як фатальне питання. Пріоритет нашого впливу в ЄС і НАТО – це підштовхнути великі країни, особливо в Європі, до збільшення виробництва озброєнь, зазначив Хяккканен. І поки Фінляндія виробляє для України боєприпаси, на жаль, в Польщі і в Словаччині блокуються українські кордони. І у Варшаві посли країн Балтії висловили владі Польщі своє невдоволення, що польські водії блокують рух вантажно-автового транспорту на польсько-українському кордоні, тим самим підриваючи спроможність України продовжувати війну з Росією. У Міністерстві закордонних справ Естонії підтвердили, що це питання неодноразово порушували у відносинах з Польщею. У Варшаві відбулася зустріч, де марш трьох послів країн Балтії в Міністерстві інфраструктури Польщі, заявила прес-секретарка МЗС Естонії Бріта Кікас. Ми поважаємо право водіїв вантажівок мітингувати, але, на жаль, це призвело до складної ситуації, яка створює проблеми для інших перевізників і додаткові труднощі для української економіки. Зі свого боку, ми порушуємо це питання з Польщею і сподіваємось, що рішення буде знайдено найближчим часом у співпраці між Польщею, Україною та Європейською комісією. І цими днями буквально блокаду пункту пропуску зі Словаччиною, здається, що припинено. Пуск вантажівок через Ужгород Вишньонімецьке здійснюється у звичайному режимі. При цьому Європейська комісія вже відповіла на вимогу польських активістів, вони не мають наміру змінювати умови транспортного безвізу для України. Єврокомісія не планує вносити зміни до чинної угоди про лібералізацію вантажних перевезень, а навпаки висловлює готовність відстоювати транспортний безвіз. Про це за результатами Ради міністрів транспорту ЄС заявила комісар Адіна Велян. Щоб усі ці новини відбулися, а транспортний безвіз було збережено та продовжено, ми з командою Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України на чолі з Олександром Курбаковим проводимо багато непублічної роботи та комунікації з партнерами. Вдячний державам-членам ЄС, які сьогодні підтримали Україну та відстоювали питання угоди про лібералізацію, зазначена Водна. Блокада кордону не тільки завдає збитків бізнесу, вона ставить під загрозу і фінансування української армії. Справа в тому, що лише за листопад митниця недоотримала понад 9 мільярдів гривень, які мала спрямувати до держбюджету. Усі ці гроші передбачалися для фінансування оборони та безпеки країни. А експорт за листопад обвалився на 40%, за даними самої митниці. Загалом обсяги скоротилися на 9,2 мільйони тонн. На вантажний транспорт припадало 783 тисячі тонн. При цьому загальний імпорт України у листопаді скоротився приблизно на п'яту частину. Якщо ситуація не вирішиться найближчим часом, страйк на кордоні коштуватиме Україні 1% пункт зростання ВВП. Крім того, блокування українського кордону польськими перевізниками зриває контракти на 2024 рік, а також може привести до проблем з паливними стильними матеріалами. Кінець листопада-грудень – це місяці, коли формуються нові контракти на наступний рік. І відповідно, якщо зараз ми не маємо можливості доставляти вчасно продукцію, багато контрагентів, з якими ми мали відносини виробники, можуть переукласти контракти з кимось іншим, пояснив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. І на завершення кілька снів щодо цін на нафту. Як ви, може, помітили, ціна на бензину досить суттєво знизилася в Америці. В загальному ціни на нафту продовжують знижуватися після падіння минулого тижня, попри рішення ОПЕК щодо продовження обмежень видобутку. Зазначається, що вартість лютневих ф'ючерсів на нафту марки Brent на лондонській біржі IC Futures становить $78.26 за барель, що на 0,79% нижче, ніж на закриття попередньої сесії. У п'ятницю 1 грудня ціна контрактів впала на $1.98, це 2,5%, до $78.88 за барель. Також ф'ючерси на нафту WTI на січень на електронних торгах Нью-Йоркської товарної біржі здешевили на 51 цент, це 69%, і вони становлять $73.56 за барель. Минулого тижня як Brent, так і WTI втратили в ціні близько 2%. За словами головного аналітика Канда Крейга Ерлама,
трейдери або не вірять у те, що країни ОПЕК плюс дотримуватимуться узгоджених умов, або не вважають скорочення видобутку достатнім. Додається, що й інші експерти бачать сигнали розколу всередині Альянсу, які можуть вплинути на його здатність досягати поставленої мети, не кажучи вже подальше скорочення видобутку. А мені здається, що тест відбувається завдяки тому, що Америка просто відкрила свій власний видобуток і наростила видобуток власної американської нафти, чим вона змусила країни ОПЕК реагувати і чим вона, власне, викликала зниження цін на нафту. Для України це добре, тому що Росія зможе менше заробляти грошей на своїх нафтових і газових доларах. Таким був випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна». Новини для вас підготував Юрій Сорока. Вітання слухачам «Української вечірньої трибуни». У студії працює Тетяна Фученко. Сьогодні говоримо про новини з Івано-Франківщини. В Івано-Франківській громаді відбувся третій жіночий автопробіг «Вдячні Збройним силам України». Для участі в автопробігу зареєструвались 18 водійок. Разом з пасажирами приблизно 40 учасників. Про це розповіла керівниця громадської організації «Дружина воїна» Тетяна Фрієшин. Учасники автопробігу, вдячні Збройним силам України, зібрали 6892 гривні для підрозділу 54-ї окремої механізованої бригади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці «Дружина воїна». 6 грудня на Вічевому майдані в Івано-Франківську відкрили ялинку перемоги. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Ця символічна ялинка з дитячих малюнків, яку виготовили минулоріч учні Вищого професійного училища номер 21. Наші кореспонденти поцікавились думкою містян, наскільки доцільно встановлювати символічну ялинку замість традиційної. Незабаром свята та Новий рік. Чи варто встановлювати новорічну ялинку в Івано-Франківську під час другого року повномасштабної війни Росії проти України, дізнавали серед мешканців міста студенти-журналісти Прикарпатського університету. Ганна Іванівна Марчук, професорка кафедри журналістики Прикарпатського університету. Те, що в нашому місті буде ялинка з цього року, такий бюджетний економний варіант, це дуже добре. Але його не можна назвати економним варіантом, тому що це буде ялинка з малюнків дітей. Це дуже символічно. Я вважаю, що це правильно. Витрачати кошти на такі розкішні якісь святкування чи оздоблення зараз не є доцільно. Раніше, пам'ятаєте, в нашій стометрівка була все у вогнях, і ялинки були гарні, але був такий час. Цього року, тепер, поки війна, треба всім жити економніше, бюджетніше. І те, що ялинка буде з малюнків дітей, це дуже символічно. Я вітаю. Волонтер територіальної громади міста Одеса Антон Рибанчук. Вважаю, що було би доцільно минулорічними іграшками, малюнками, які є, прикрасити ті дерева, які є в центрі і ростуть. Я ще в мирний час вважаю недоцільно зрізати ялинки красиві, щоб їх поставити на 2 місяці в центрі міста. Чи в теперішній час витрачання доцільних таких коштів на ялинку, мені здається, питання суспільства в тому, що нас роз'єднують всередині. Сама ялинка, вона би дає свято людям. Доцільність тої ялинки, яку хоче поставити в центрі Марцинків, символічно, я з нею згоден. Наталя, вчитель фізичної культури у школі номер 22. Доцільність ялинки цього року, чесно, не бачу. Але це моя суб'єктивна думка, тому що, звичайно, що хочеться свято для дітей, та, щоб діти, як то кажуть, потішилися прикрасом. Але в даний момент не бачу доцільності витрачати кошти на придбання всякої ілюмінації і тому подібне. Тому що у нас в країні на даний момент йде війна, і гроші треба спрямовувати на підтримку наших Збройних сил України. Те, що патріотично зробити з малюнків, гарно. Не люди бачать, та, що діти малюють, як вони також хочуть нашої перемоги. Владислав, студент другого курсу факультету математики та інформатики Прикарпатського університету. Вважаю, що недоцільно витрачати кошти на живу ялинку, краще зробити символічну і вилучені кошти пожертвувати на армію. Софія, студентка першого курсу спеціальності журналістика Прикарпатського університету. Я вважаю, що в такий час ялинки як такої різдвяної не потрібно, тому що не на часі.
буде перемога, буде ялинка і буде все класно. Згідно опитування, мешканці Івано-Франківська підтримують встановлення у місті ялинки, створеної з дитячих малюнків. Нагадуємо, що тогорік на Вічовому майдані в центрі міста була встановлена ялинка перемоги, прикрашена малюнками та гербами до окупованих міст. Ялинка отримала великої підтримки та визнання у громаді серед івано-франківців. Опитування підготували Вероніка Миколин, Аліна Мархевка та Денис Сатановський. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» у долині відбувся груповий захід соціальної згуртованості «Кордони безпеки». Його провів благодійний фонд «Карітас» Івано-Франківськ. Захід відвідали 12 жінок з числа місцевих жителів та внутрішньопереміщених. Учасниці разом з психологом займалися арт-терапевтичними вправами та розмальовували картини по номерах. Захід відбувся в рамках проєкту «Захист внутрішньопереміщених осіб в Івано-Франківській області». На цьому все. Над випуском працювали Денис Сатановський та Тетяна Фучанко. Бережіть себе! Шановні слухачі, Асоціація «Самопоміч» допомагає сім'ям з заявами на різні види допомоги, включаючи грошову допомогу, кошти на продукти та медичне страхування по програмі Medicaid. Крім того, ми допомагаємо в процесі отримання дозволу на роботу та заяви на номер соціального страхування. Ми також допомагаємо з заповненням заяв на одноразові гранти для сімей іммігрантів. Наша мета – зробити процес заявок якнайпростішим. Якщо у вас є будь-які питання, телефонуйте нам за номером 773-692-1010. 773-692-1010. Всі послуги є безкоштовними. Слава Україні! З вами програма «Українська вечірня трибуна». До вашої уваги випуск спортивних новин. Олена Шевченко та Андрій Ткачук стали призерами Чемпіонату світу з бігу на 24 години, що проходив у Тайбеї, Тайвань. Олена посіла другу позицію з новим рекордом України. Андрій став третім з результатом, що трохи менше його особистого рекорду. Але варто зазначити, що від початку повномасштабного вторгнення в Україну Андрій боронив батьківщину у лавах ЗСУ, не маючи можливості тренуватися. А навесні цього року переніс операцію на серці. Його перемога є справжнім дивом сили духу українського героя. Юні українські фехтувальники тішать своїми здобутками. Шабліст Дарій Лукашенко, син і вихованець чемпіона світу Володимира Лукашенка, переміг у особистому заліку на юніорському кубку світу в Анталії, Туреччина. Також на аналогічних змаганнях серед шпажисток, які проходили у Лаубхаймі, Німеччина, найсильнішою стала українка Анна Максименко. Триває жіночий чемпіонат світу з гандболу 23-го року. У фінальному матчі першого раунду за право зіграти в наступному етапі боролись збірні України та Казахстану. Українки перемогли з рахунком 37-24. Дві нагороди вибороли українці на етапі юніорського кубка світу з санного спорту. У Парк-Сіті, Сполучені Штати Америки, завершився перший етап кубка світу з санного спорту серед юніорів. Золото змагань двійок серед жінок вибороли Наталя Хитренко та Вікторія Коваль. Також у складі інтернаціональної команди бронзу естафети вибороли Даниїл Марциновський, Богдан Бабура та Вадим Микієвич. Українська танцювальна пара перемогла на міжнародному турнірі з фігурного катання у Туреччині. Успішний для себе сезон продовжують Ірина Підгайна та Артем Коваль. У змаганнях серед юніорських пар українці стали золотими чемпіонами. Шахи. У Загребі фінішував престижний шаховий турнір миру. Україну представляли два гравці – харків'янин Антон Коробов, який був рейтинг-фаворитом турніру, і львів'янин Василь Іванчук. Наші шахісти набрали по 5 очок, поділивши з 2 по 4 місця з хорватом Антеєм Боркічем. За додатковими показниками Коробов став третім, а Іванчук – четвертим. Також українка Єлизавета Гременщикова стала бронзовою призеркою чемпіонату світу 23-го року з шахів серед дівчат до 18 років. У хорватському Загребі завершилася континентальна першість джиу-джитсу у розділах «Файтинг» та «Неваза», з якою з нагородами повернулися українські атлети.
Здобути звання чемпіона Європи вдалося двом вітчизняним джитсерам – Алі Кушнір та Михайло Арцемович. Також у доробку збірної дві срібні медалі. Їх вибороли Дар'я Гончаренко і Роман Непота. Бронзові призери – Олександра Русецька, Ангеліна Гребенко, Даніїл Ільїнський, Костянтин Шутко, Богдан Мочульський. Український надважковаговик сенсаційно переміг брата Тайсона Ф'юрі. Богдан Миронець здобув перемогу над британцем Нейтаном Горманом, який є двоюрідним братом володаря титулу WBC Тайсона Ф'юрі. Поєдинок за участю українців відбувся у рамках боксерського шоу від компанії Wasserman Boxing в англійському Болтоні. Збірна України з лижної акробатики завоювала медаль на першому етапі Кубка світу сезону 23-24 років у Фінській Руці. Бронзовим призером став Дмитро Котовський. На жаль, знову завершу сумними новинами. У боротьбі з російськими загарбниками загинув зовсім юний український плавець 2005 року народження, боєць Азову Микита Засядько, випускник Харківського фахового коледжу спорту, вихованець школи плавців імені Яни Клочкової. Також на війні проти Росії загинув екс-захисник Луцької Волині та Тернопільської Неви, 33-річний Роман Годований. Екс-футболіст служив у 33-й окремій механізованій бригаді. Роман загинув 29 листопада під час виконання бойового завдання внаслідок вибуху ворожого снаряду. У захисника лишилось двоє дітей та дружина. Вічна пам'ять та слава героям. З вами була Українська вечірня трибуна та її ведуча Катерина Ткаченко. Шановні радіослухачі! Купівля свого власного будинку стає реальністю. Кредитівка «Самопоміч» та Federal Home Loan Bank of Chicago пропонують програму «Down Payment Plus». Отримайте до 10 тисяч для оплати початкового внеску та витрат за закриття closing fee, якщо відповідаєте всім вимогам програми. Вимоги: внести щонайменше $1000 на вашу іпотеку, пройти коротке навчання та консультування покупців житла перед покупкою, та ваш майбутній будинок повинен бути вашим основним місцем проживання. Зверніться до кредитівки «Самопоміч», щоб дізнатись, чи кваліфікуєтесь уже сьогодні. За додатковою інформацією та disclosure дзвоніть за номером 1-888-222-8571. 1-888-222-8571. Або відвідайте вебсайт selfreliance.com. Кредитівка «Самопоміч» є Equal Housing Lender. Доброго вечора, дорогі слухачі радіо «Українська вечірня трибуна». На часі культурно-мистецькі новини з України, і з вами я, Віра Бойчук. В Україні стартував Національний тиждень читання, що цьогоріч проходить під гаслом «Бути своїми» і триватиме до 10 грудня. Про важливість цього заходу і загалом читання книг для громадян України, а також про ті проблеми, які стоять перед українським суспільством у сфері книговидання і поширення української літератури, йшлося під час брифінгу у медіа-центрі «Україна» «Укрінформ». Як зазначила директорка Українського інституту книги Олександра Коваль, гасло «Бути своїми», під яким проходитиме цьогоріч тиждень читання, є досить сенсорним і означає, що не потрібно поділяти Україну на схід і захід, північ і південь. Варто добре знати свою класику і докласти зусиль, щоб українські класики стали такими ж відомими і популярними, як і сучасні письменники. Вона нагадала, що у фокусі цьогорічного тижня читання буде постать Миколи Хвильового, ювілей якого українці відзначають 13 грудня. Ми звернулися і до дати народження Хвильового, і до гасла, яке йому приписують «Геть від Москви». Насправді він так не висловлювався, але контекст його інших висловлювань дозволяє подібним чином трактувати його заклики. Він казав, що не варто захоплюватись російською літературою, варто знати і розуміти європейську літературу. Але попри все, це творив свою самобутню і ні на що не схожу літературу.
тільки з такою літературою ми будемо цікаві світові, підкреслила Коваль. Експертна комісія Державного агентства України з питань кіно обрала трьох претендентів на отримання рангу президента України, гранту президента України у галузі кінематографії у 2024 році. Про це повідомляє на сайті Держкіно, передає «Укрінформ». Експертною комісією на конкурсній основі було прийнято рішення підтримати трьох претендентів на одержання трьох грантів президента України для створення і реалізації творчих проєктів у галузі кінематографії у 2024 році. Претендентами на гранти глави держави стали режисери Андрій Рай, створення неігрового короткометражного фільму «Добровільні хроніки культурного волонтерства», розмір фінансування 999 670 гривень. Володимир Мула, створення неігрового повномасштабного фільму «Країна мрій, країна дій», розмір фінансування 1 586 750 тисяч гривень. Та Аліна Панасенко, створення ігрового короткометражного фільму «Голос», 995 388 гривень. Григорій Квітка Основ'яненко, оборонець українського світу і критик московського ладу на Харківщині. 29 листопада 2023 року відзначали 245 років від дня народження українського прозаїка, драматурга і культурного та громадського діяча Григорія Квітки Основ'яненко. Квітка Основ'яненко – знаменитий харків'янин, один із творців першого в Україні журналу «Український вісник» та Харківської губернії бібліотеки, оборонець української мови. Його популярні твори «Конотопська віднєва», «Сватання на гончарівці», «Маруся» перекладено багатьма мовами. Тарас Шевченко присвятив йому свій вірш до Основ'яненка та виконав ілюстрації до його кількох творів. У цьому вірші Шевченко відверто застерігає як Основ'яненка, так і всіх українців. А до того Московщина, кругом чужі люди. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Твори Григорія Квітки Основ'яненко – це правдивий опис життя простих людей в тодішній Україні та, зокрема, на Слободянщині. Недарма ж, пропагуючи народну версію української мови у своїх творах, він пояснював, як говоримо, так і писати треба. Касові збори фільму «Довбуш» за 14 тижнів прокату перевищили 68 мільйонів гривень. Про це передає прес-служба Державного агентства з питань кіно, передає «Укрінформ». Після 14-го вікенду прокату фільму «Довбуш» касові збори становлять 68 мільйонів 90 тисяч 760 гривень, а кількість проданих квитків становить 482 тисячі 370 гривень, йдеться у повідомленні. Зазначається, що прокат фільму триває. Стрічку створено кінокомпанією «Пронтофільм» за підтримки Держкіно. Як повідомлялося, стрічка режисера Олеся Саніна «Довбуш» вийшла в український прокат 24 серпня. У фільмі йдеться про події на початку 18 століття. Олекса Довбуш очолює повстання гуцулів проти жорсткого правління польської шляхти. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але він їх перехитрив. З вами були культурно-мистецькі новини з України, спеціально для радіо «Українська вечірня трибуна». Добрий вечір, дорогі радіослухачі! В етері «Українська вечірня трибуна» і я, Оленка Гірна. Прийшов час на наш календар подій. Майстерня живопису та малювання на склі під керуванням художниць Елени Дяденко та Елени Пач відбудеться в суботу 9 грудня від години 1:30 до 4:30 пополудні у будинку за адресою 2238 West Cortez Street на третьому поверсі в Чикаго. Ціна $60. Реєструйтеся за числом телефону 773-719-7403 або на сторінці Елена Дяденко artist@hotmail.com.
Це доброчинна акція на придбання медикаментів та на допомогу тваринам в Україні. В суботу 9 грудня завітайте до пластової домівки при 2124 West Chicago Avenue в Чикаго на пластовий різдвяний ярмарок, що триватиме від 12 години пополудні до 4 години пополудні. Там зможете смачно пообідати, придбати домашнє печиво та ялинкові прикраси, виготовлені руками молодих пластунів. Комісія у справах родини і мирян єпархії Святого Миколая запрошує до аудиторії Собору Святих Володимира і Ольги при 739 North Oakley Boulevard в Чикаго на духовні посиденьки на тему питання патріархату і помісності Київської церкви в суботу 9 грудня о 6 годині вечора. Головний доповідач – отець-диякон Ростислав Смик. Києво-Могилянська фундація Америки запрошує на вечір «Бенефіт» в суботу 9 грудня до Українського інституту модерного мистецтва при 2320 West Chicago Avenue. Зібрані кошти призначені для ветеранів українського війська. У програмі виступи достойних гостей та вокального ансамблю «Тріода» – аукціон. Початок о годині 5:30 вечора. Ціна квитка – $100 від особи. Замовляйте квитки на «Eventbrite». Майстер-клас із витинанок відбудеться в неділю 10 грудня в аудиторії парафії Святого Йосифа Обручника за адресою 5000 North Cumberland Avenue о 1:30 пополудні. Ціна – $25. Виручені кошти з благодійного майстер-класу буде спрямовано на допомогу 15-й бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Левади. Парафіальний праздник Української католицької церкви непорочного зачаття у Палатайн відбудеться в неділю 10 грудня. Архієрейська служба Божа з владикою Венедиктом у супроводі Прикарпатського квартету о годині 11:30 ранку. Смачні обіди в парафіальній залі після третьої служби Божої. Адреса церкви – 116 Illinois Avenue, Палатайн. Число телефону 847-991-0820. В Українському національному музеї експонується виставка картин художника Романа Вовка. Адреса музею 2249 West Superior Street. Вхід до музею коштує $10. З нагоди 120-ї річниці від дня народження видатного письменника професора Романа Завадовича у п'ятницю 15 грудня в Українському національному музеї відбудеться вечір читань його поетичних творів «Літературна подорож Святого Миколая». Початок о 7 годині вечора. В неділю 17 грудня о 2 годині пополудні Український національний музей в Чикаго запрошує на відкриту лекцію докторки мистецтвознавства, професорки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з України Ганни Карась «Персонологічний аспект хорової культури української діаспори». Така тема цієї доповіді. І також буде презентація нових видань цієї авторки. В Українському інституті модерного мистецтва при 2320 West Chicago Avenue експонуються дві виставки творів українських художників на тему війни «Don't close your eyes» – «Не заплющуй очі» та «Unbreakable» – «Незламні». Виставки триватимуть до 30 грудня. Вхід до інституту коштує $5. Український інститут модерного мистецтва запрошує на міжнародний фестиваль різдвяних колядок до Катедрального собору Святого Миколая в неділю 17 грудня о 2 годині пополудні. Участь беруть польські, литовські, українські хори, ансамбль бандуристок, хор та оркестр школи Святого Ігнатія. Ціна квитка – $20, адреса собору Святого Миколая – 835 North Oakley Boulevard. Для тих, хто любить книжки і вино, книжковий клуб «Lit Wine» в Чикаго повідомляє, що вже можна придбати книжку Сергія Сингаївського «Дорога на Асмару», яку будуть обговорювати на наступній зустрічі клубу 6 січня 2024 року. Замовте цю книжку тепер на @sokolya, риска Ukrainian, риска Books, щоб встигнути прочитати її до засідання клубу. Це доброчинна акція, спрямована на збір коштів для Збройних сил України.
Різдвяний базар відбудеться в суботу 16 грудня від 9 ранку до 3 пополудні і в неділю 17 грудня від 10 ранку до 1 пополудні. В аудиторії собору Святого Андрія Первозванного у Блумінгдейл за адресою 300 East Army Trail Road. Завітайте до них, щоби придбати мистецькі вироби, подарунки до Різдва, домашнє печиво, смачні страви. Український культурний осередок при парафії Святих Володимира і Ольги запрошує на святкування зустрічі нового 2024 року в неділю 31 грудня о 8 годині вечора. Гратиме гурт «Каскад». Вступ – $150. Зголоситися треба заздалегідь на число телефону 773-384-6400 або особисто в осередку до 21 грудня. Благодійний фонд із янголом на плечі влаштовує благодійний новорічний бенкет «Зустріч нового року» під назвою «Рік великої мрії» 31 грудня від 9 години вечора до 3 ранку у приміщенні школи Святого Миколая при 2200 West Rice Street у Чикаго. Пригощає кафе «Шоколад», музика від гурту «Акорд», розважальна програма для дітей. Ціна квитків $200 для дорослих і $35 для дітей. Всі зібрані кошти призначені на фонд допомоги дітям. Квитки замовляйте за числами телефону 773-680-6338 і 773-556-5760. Український центр у Палатайн за адресою 136 East Illinois Avenue запрошує на новорічний благодійний вечір «Разом до перемоги» 31 грудня о 8 годині вечора. Смачна вечеря, жива музика, показ вишиванок, цікава програма. Ведуча Ірина Цинглевич. Ціна квитка – $200. Всі зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Резервуйте місця за телефоном 847-414-9324. Дорогі радіослухачі, доводимо до вашого відома, що наша редакція не відповідає за зміни місця, часу і перебігу подій та заходів, які ми тут оголошуємо. Тому просимо вас звертатися безпосередньо до їх організаторів щодо підтвердження цієї інформації. Щиро дякуємо. Це був наш календар подій. Говорила до вас Оленка Гірна. Дякую, що нас слухаєте. Почуємося і побачимося вже досить скоро на різних заходах цікавих, які заплановані в громаді. На все вам добре, на добраніч. Добрий вечір, шановні радіослухачі. В ефірі рубрика «Містами України». Вінниця – чудове місто у Центральній Україні. Декілька разів Вінницю визнавали найкомфортнішим містом в Україні. Багато хто називає Вінницю містом фонтанів. І є ще чимало досягнень, адже цьому місту безперечно є чим пишатися. Вінниця – місто дизайнерських трамваїв. У Вінниці роблять власні трамваї, дизайн яких розробляли у київському ательє, яке спеціалізується на тюнінгу представницьких авто, зокрема Бентлі та Феррарі. Водну артерію, що нині має назву Південний Буг, слов'яни нарекли Богом. Так вони хотіли підкреслити багатство і родючість землі, по якій вона протікає. Вінниця – дуже зелене місто з чисельними скверами та парками. Так, у самому середмісті, у районі водонапірної вежі, лежить Європейська площа, яка сформувалася довкола міського саду кінця 19-го, початку 20-го століття. Більшість університетів міста теж знаходяться у зелених зонах.
Головний центральний міський парк імені Миколи Леонтовича – це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, площа якого становить 40 гектарів. На території парку розташовані пам'ятники воїнам-афганцям, сичовим стрільцям та загиблим поліцейським. Також є алея славетних земляків. Працюють об'єкти дозвілля та відпочинку. Центральний міський стадіон, льодовий клуб, планетарій, виставка «Міні-Вінниця», літні театральні і танцювальні майданчики, численні атракціони і ігрові автомати, заклади харчування тощо. Уперше назва Вінниця згадується в документі, який 13 червня 1385 року в Кракові підписав король Владислав Ягело. Про це розповів історик Анатолій Савчук. За його словами, існує кілька версій походження назви міста. Він називає найпоширеніші три. Перша – від старослов'янського слова «віно», що означає «придане» або ж «плата за наречену». Друга версія, що Вінниця дістала свою назву від слова «Вінниця», як колись називали «виноград» чи «виноградник». Також так колись називали «вінокурні». За історичними джерелами, у кожному містечку на Поділлі була своя винокурня, тобто винниця. Ймовірно, і у Вінниці їх було чимало. За третьою версією, похідною назвою для поселення стала річка Вінніча або ж Вінничка, у гирлі якої сформувалося місто Вінниця. Вінницьку телевежу можна назвати своєрідним символом міста. У час її зведення в 1961 році вона була другою найвищою спорудою у світі після американського хмарочосу Empire State Building. Також її називають найвищою спорудою такого типу у світі. Щогла телевежі 354 метри. Це на 30 метрів вищі Ейфелевої вежі у Парижі. Загальна вага металоконструкції 450 тонн. До 1973 року споруда була найвищою в Україні, поки не побудували телевежу в Києві. Наразі вона на 17-му місці серед телевеж у світі. У 2011 році в Вінниці відкрили найбільший в Україні та Європі світломузичний фонтан на воді, який з того часу став візитівкою Вінниці. Фонтан підіймає воду на висоту 63 метри, його довжина 97 метрів, а ширина 10. Загальна вага конструкції – близько 170 тонн. Унікальні споруди в тому, що спеціальна технологія дозволяє опустити його на дно річки на зимування. Увага! Для всіх, хто розпочинає свій власний траковий бізнес або для тих, хто вже має в ньому суттєвий досвід, тепер, відповідаючи на великий запит нашої бізнес-спільноти, кредитівка «Самопоміч» пропонує позики на комерційні вантажівки або їх рефінансування. Нові та вживані. І як завжди, ви будете приємно здивовані нашим низьким відсотковим ставкам порівняно з іншими фінансовими установами.
Знайти детальну інформацію та подати заявку онлайн можна на нашому сайті selfreliance.com або ж завітайте до нас особисто, щоб отримати консультацію від спеціалістів. Попередній запис за номером 888-222-8571. 888-222-8571. З нами ваш бізнес швидко набуде розвитку. Самопоміч є Equal Credit Opportunity Lender. Дорогі радіослухачі, ось і підійшов до завершення сьогоднішній випуск нашого радіомовлення. Я дякую моїм колегам, які працювали над програмою. Прощаючись з вами, бажаємо усім вам міцного здоров'я та радості. А в нашій Україні нехай запанує Богом подарований мир. На добраніч. Слава Україні! Героям слава! The preceding program, the Ukrainian Evening Tribune, was paid for by the Self-Reliance Association and guests. You're listening to AM 1240 WSBC Chicago.